Вітаю в ефірі Суспільного мовника. Новини для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Спеціальним закладом для ізоляції та лікування хворих на коронавірус у Хмельницькому визначено міську інфекційну лікарню. Медзаклад готовий до поодиноких випадків захворювань. Про це кореспонденту Суспільного розповіла головний лікар інфекційної лікарні Оксана Піддубна. Головне – це виявити цього хворого. Це важкий респіраторний синдром, і при поступленні хворих з таким синдромом, не має значення якої етіології, ми мусимо брати йому лабораторні обстеження. Ми маємо обов'язково ізолювати цього хворого і надавати адекватну допомогу. І те, про що я сказала, захистити своїх медпрацівників. На сьогоднішній день у нас на поодинокі випадки ми абсолютно готові. Наша лікарня спеціальна, у нас є такі бокси, їх достатньо. Так звані мейцерівські бокси, які мають окремий вихід. І ці хворі дійсно можуть бути ізольовані від інших. В кожній районній лікарні є інфекційне відділення, в кожному районі по-різному, але в них також є бокси мейцерівські, не так багато, як у нас, але можливість там ізолювати поодинокі випадки в них є. Два дні потрібно для того, аби діагностувати коронавірус, додає Оксана Піддубна. Відповідні аналізи проводить обласний лабораторний центр міста. Ми маємо право ставити діагноз, саме підозру на цю коронавірусну інфекцію, викликану новим вірусом, тільки в тому випадку, якщо у людини є, має бути два фактори. Це перший – важкий респіраторний синдром, а другий – це чоловік чи жінка мають приїхати саме з цього міста. Якщо не з цього міста, а просто є важкий респіраторний синдром, ми діагноз не маємо права ставити, але ми все рівно обстежуємо хворих і на коронавірус. Абсолютно всі аналізи ми будемо направляти в наш обласний центр лабораторний, і вони вже мають можливість діагностувати коронавірус. Починається з високої лихоманки, кашель, нежить. Тобто дуже клініка схожа на грип. Передається повітряно-крапляним шляхом і при тісному контакті. Ліків від коронавірусу немає, розповіла Оксана Піддубна. Та існує інша спеціальна терапія. І на сьогодні ми забезпечені, що основне при лікуванні таких хворих – це киснева терапія. Ми абсолютно забезпечені, у нас в реанімації достатня кількість дихальної апаратури. У нас є бокс окремий, в якому ми колись готувалися на ймовірні випадки SARS-у, поступлення таких хворих. І в нас бокс з киснем, з дихальною апаратурою. У нас є достатня кількість антибіотиків, знеболюючих, жарознижувальних препаратів. Вчора у Хмельницькій інфекційній лікарні відбувся тренінг для лікарів, на якому відпрацювали та розробили алгоритм дії при виявленні хворого на коронавірус, додає Оксана Піддубна, та тренувалися вдягати спеціальні водостійкі костюми та респіраторні маски. Може бути дві ситуації. Коли ми знаємо, що такого хворого виявили і його везе до нас швидка. Це один варіант наших дій. Такого хворого зразу треба буде ізолювати в боксі. Другий варіант – це коли на приймальному покої лікар черговий ставить цей діагноз. Новий коронавірус може потрапити в країни зі слабкою системою охорони здоров'я. Саме тому і оголосили надзвичайний стан, пояснив очільник Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Адамом Гербеєсус. На прес-конференції напередодні він зазначив, занепокоєні не тим, що відбувається у самому Китаї, а тим, як швидко захворювання поширюється на інші країни. Що саме означає запровадження надзвичайного стану, пояснив голова представництва ВОЗ в Україні доктор Ярно Хабіхт. Ми, ВООЗ, взаємодіємо з нашими партнерами в розробці вакцин, діагностичних заходів. Якщо маємо підозрілий або підтверджений випадок, мусимо повідомити про нього протягом 24 годин. Це стосується лікарів, які працюють із пацієнтами. ВООЗ не рекомендує обмежувати подорожі і торгівлю. Сімдесят профілактичних щеплень проти сказу зробили котам та собакам у мікрорайоні Озерна, що у Хмельницькому. Про це Суспільному розповів заступник начальника Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. За його словами, вакцинацію провели через зафіксований 29 січня випадок сказу собаки. Пса виявили на вулиці Лісогринівецькій біля мікрорайону Озерна. Дмитро Романець додає, вакцинувати тварину проти сказу необхідно раз на рік. Нагадаю, сказ – це небезпечне інфекційне захворювання спільне для тварин і людей. Характеризується тяжким ураженням центральної нервової системи і призводить до смерті.
Поряд з мікрорайоном Озерна на території Хмельницького району встановлено 30 числа, верніше 29 січня, захворювання собаки на сказ. Ця собака утримувалася на одній із приватних організацій, яка знаходиться на території Хмельницького району. Оскільки дана територія межує з мікрорайоном Озерна, наша установа проводить профілактичне щеплення проти даного захворювання. Сьогодні 18 освітніх закладів Хмельницького призупинили освітній процес через перевищення епідпорогу захворюваності на грип та ГРВІ. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. За її словами, карантин розпочався у таких закладах загальної середньої освіти, як гімназія номер 2, колегіум імені Володимира Козубняка, ліцей номер 17, НВО номер 1, школа дитячий садок, НВО номер 5, НВО номер 28, НВК номер 2, НВК номер 4, НВК номер 6 та номер 7, ліцей номер 15, спеціалізовані загальноосвітні школи перших-третіх ступенів номер 21, 24 та номер 27, номер 13, номер 22, загальноосвітня школа першого ступеня номер 4, спеціальна загальноосвітня школа номер 33. Окрім того, від вчорашнього дня перебувають на карантині гімназія номер 1, спеціалізовані загальноосвітні школи перших-третіх ступенів номер 8, номер 18 та номер 25, НВК номер 10, спеціалізована школа першого ступеня номер 30. Хмельницька співачка та бандуристка Марина Круть потрапила до півфіналу національного відбору на Євробачення 2020. 8 лютого відбудеться перший півфінал. Про це Суспільному розповіла артистка. За словами Марини Круть, на Євробачення вона готує пісню її особистої історії та додає, що писала композицію зі своїм саунд-продюсером спеціально для Євробачення. Я буду виступати під номером 4. Відповідно, номер, за який можна відправляти смс, буде 4. Моя пісня має назву 99. Це пісня, ідея якої в тому, що один раз, коли ти впав один раз, ти маєш 99 причин піднятися. Це історія мого життя, це історія, в принципі, я надію, що вона перекликається всім іншим людям, власне. Тому моя пісня називається 99. Співачка вважає, що бандура, з якою вона виступає, інструмент майбутнього, який варто представити Україну на Євробаченні. Багато усіх різних артистів і класних пісень дуже буде сильний і потужний в цьому році відбір. Моя ж перевага в тому, що крім того, що я просто співаю і просто у мене є хороший трек, я граю на інструменті, який бачу величезним перспективним інструментом майбутнього, інструментом, який має право представляти Україну на світовому рівні. Я це щиро вірю, топлю за це вже дуже багато років, скільки займаюся, і нарешті прийшов час, коли я можу це показати на широку арену. Марина Круть каже, що відчуває велику підтримку рідного міста і вдячна їм за це. Налаштовано дуже класно, у мене дуже класна команда, я щиро рада, звичайно, важко. Частина моєї команди також Хмельницького. Я надію, що наша творча колаборація спрацює і ми поставимо гарний номер. Неймовірно приємно, адже я відчуваю підтримку свого рідного міста. І я, тобто без цього би і співалось на сцені по-іншому, відверто скажу. А так спокійніше, класно, коли ти відчуваєш, що за тобою є хтось. Нагадаю, хмельничанка Марина Круть працює у стилі, який об'єднує електронний саунд і старовинний інструмент. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!